Вітаю з вами проект 11 каналу «Насправді». Про гроші та повітря говоримо ми сьогодні, а ще про жителів Дніпра, які мають мужність думати про наше з вами майбутнє. Але спершу кілька слів на підсумок подій тижня, що минув. Вперше ситуацію зі знущанням в школі не стали замовчувати. Конфліктом навіть зацікавилася поліція. Тож цього тижня у навчальних закладах Дніпра дізнавалися про нове слово «булінг». І усвідомлювали стару істину – цькувати однокласників не можна. Після нещодавнього зростання цін за квартплату чимало дніпрян опинилися на межі виживання. Так, жителі вулиці Батумської вимушені сплачувати за квартири майже в 4 рази більше, ніж минулого року. І обурені цим. Вони не змогли створити ОСББ, а ось йти мітингувати – то запросто. Нікопольський притулок для собак зачинений на карантин, там чума. 3 собаки померли, ще 180 мешканців притулку потребують негайної вакцинації. Проте чиновники розводять руками, гроші у міському бюджеті на це не передбачені. Випускники Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара отримали одразу 2 дипломи – український та польський. 3 студентів-фізиків вперше здобули ступінь магістра за спільною програмою Дніпра та Кракова. Остання сесія міськради та заява міністра інфраструктури дали безліч тем для статей дніпровським ЗМІ. Аналізували та жартували вже як могли. Дивимося огляд преси. Наше місто розбиралося, яку таку додаткову послугу прописують в своїх чеках дніпровські аптеки. Зазначена вона як надбавка за замовченням. Та в аптеці, до якої автори звернулися за роз'ясненням, їм нічого не відповіли, але повернули майже 20 гривень. Покупцям радять звертатися в поліцію. Про сумну долю пам'ятки архітектури місцевого значення лікарні Червоного Хреста написали в Забібі. На місці лікарні самі руїни. Залишки будівлі довгі роки були покинуті, горіли, обвалювалися. Зрештою, остання сесія дозволила власнику відводити землю під багатоповерхівку. Про конфлікт мешканців Рибальського із власниками майбутньої сонячної електростанції повідомляє сайт 4900. Місцеві не бажають віддавати під енергетику землі сільгосппризначення. І непокоїться через електромережі, які проведуть неподалік від їхніх домівок. Долю проєкту мають вирішити громадські слухання. Не встигли інформаційні агентства поширити заяву міністра інфраструктури Володимира Омеляна про те, що у місті Дніпро почнеться будівництво тестового майданчика для найшвидшої транспортної системи, розробленої Ілоном Маском, як соціальні мережі вибухнули серією сумних жартів на цю тему. Ось, хоч на Дніпрограді є на що подивитися. Великі гроші чи чисте повітря? У Придніпровську відбулися громадські слухання про викиди найбільшого забруднювача міста – Придніпровської ТЕС. Вони зібрали кількасот місцевих мешканців, активістів, працівників станції та політиків. І хоча обсяги викидів станції погоджують в Міністерстві екології, учасники слухань вважають, що в Києві мають почути й голос місцевої громади. Громадські слухання організувала сама ТЕС. Вона просто зобов'язана дотриматися такої процедури, аби мати дозвіл на викиди. В інтересах станції провести зібрання якомога більш формально. Раніше так і було, але цього разу активні мешканці Дніпра вирішили скористатися шансом, аби добитися поліпшення стану довкілля у місті. У залі палацу енергетиків яблуку не було де впасти. Але не варто тішити себе, що то все громадськість, занепокоєна екологією. ТЕС просто запросила своїх працівників, попередньо розпустивши чутки, що підприємство загрожують закрити. Тож люди й прийшли підтримати свого роботодавця. Щоб показати, що ми жителі Придніпровська, що ми участвуємо в цьому мероприятті, що ми заінтересовані, щоб наше підприємство Придніпровська ТЕС працювало. Що означають ті дозволи, які хоче отримати ТЕС? То складна, але цілком реальна процедура, яку підприємство вже засвоїло. Зараз станція працює за дозволом, який діє до 2022 року. Але від нього хочуть відмовитися і перейти до більш високих концентрацій викидів. Процес налагоджений. Отримання нового документу, ігнорування умов старого і таким чином
подовження для себе екологічної індульгенції ще на кілька років. Громадськість має дати на це дозвіл. Такі правила гри, які до цього діяли. Але наскочила коса на камінь. Мы против выдачи разрешения на выбросы с высокими концентрациями вредных веществ, потому что, начиная с текущего года, с 1 января, выбросы станции должны были существенно сократиться благодаря той модернизации, которая была прописана в нормативных документах. Но, к сожалению, ни сейчас, ни в 2016 году, когда сложилась такая же ситуация, этого сделано не было. Група мешканців Самарського району шукають діалогу зі станцією давно. Вже собаку з'їли на екологічному законодавстві та технічних подробицях очисного обладнання. Після безкінечних засідань на нарадах і круглих столах об'єдналися в групу «Сейв Дніпро». Саме завдяки їхній наполегливості ТЕС не отримала дозволи ще наприкінці минулого року. Тепер у станції друга спроба. Только тогда, когда наступает момент получения разрешительных, каких-либо разрешительных документов, к нам начинают прислушиваться и спрашивать, а в чем же, собственно, проблема. Проблема в том, что мы больше не хотим дышать этим воздухом, который наполнен выбросами не только пыли, которая содержит тяжелые металлы, но и газами, которые, к сожалению, на сегодняшний день представители ДТЭК «Энерго» не планируют убирать. Сегодня проходит общественное слушание для того, чтобы предприятие получило разрешение на выбросы. Такая процедура. То есть общественность должна сказать свое слово. Есть ли замечания к этому разрешению? Если есть, то эти замечания должны быть учесть при выдаче этого разрешения на выбросы или вообще это разрешение не выдавать. Позицию громадськості певною мірою підтримують представники місцевої влади. Кажуть, ТЕС не дотримається прийнятих на себе екологічних зобов'язань. Голова обласної комісії з екології Анатолій Івахнук каже, що Придніпровка на другому місці за забрудненням після криворізького «АрселорМітал». З 2013-2015 років Придніпровська ТЕС і взагалі ДТЕК практично не виконує екологічні мероприятия. Та при тому, що вони постійно збільшують розпроизводство. А Дніпровська рада взагалі щодо цих дозволів має намір судитися. І не з самою станцією, а з Міністерством екології, яке ці дозволи на забруднення надає. Голова департаменту екології навіть каже, коли в 2014 році станція не працювала через нестачу вугілля, в Дніпрі люди поздоровішали. Проаналізувавши дані міського управління охорони здоров'я, ми відзначили деяке зменшення кількості звернень громадян з приводу серцево-судинних захворювань, захворювань легеневих там, і тому подібне. Павло Головаха не наполягає на науковості цього співпадіння, але вважає його показовим. Велика кількість пилу випадає безпосередньо на житловому масиві Придніпровськ і на житлових масивах Перемога. Навіть скарги надходять з тієї частини міста, яка відноситься до парку Шевченка, який взагалі у нас вважається екологічно чистою зоною міста. І у нас є серйозні занепокоєння з приводу того, що екологічна ситуація у місті може істотно погіршитись внаслідок так званих нештатних ситуацій, які можуть носити навіть хронічний характер. Зараз 7 та 8 енергоблоки працюють на газовому вугіллі. Що то за щастя, видно неозброєним оком. 9-й та 10-й планують перевести на цей вид палива найближчим часом. Тож модернізація саме цих вузлів цікавить громадськість найбільше. У свою чергу керівництво станції заявляє, кілька років тому встановили сучасні фільтри на інших – 9-му та 11-му блоках. Свої зобов'язання виконують і додержуються екологічного законодавства. Вона відповідає дозвільній документації, яка зараз є. І ми додатково по 7-му, по 8-му ми маємо в майбутньому встановити додаткове очисне обладнання. Наче все непогано, але вже дуже багато нюансів. По-перше, станція не дотримується своїх обіцянок, і про це говорять всі і в місті, і в області. Екологічна інспекція, яка таки пробилася на ТЕС минулого літа, не може навіть перевірити виконання приписів. Її туди знов не пускають. Лише відповідають ось так, ввічливо й оптічно. По 25 зауваженням всі приписи виконані, про що було повідомлено зацікавлених.
По решті надані обґрунтовані пояснення в екологічну інспекцію. Щодо очищувального обладнання треба розрізняти, адже в атмосферу ТЕС викидає не тільки пил зі слідами важких металів, а ще й гази – сірку та азот. У 2012 році був побудований новий електрофільтр на енергоблоці номер 9. Було інвестовано більше 69 мільйонів гривень. І за результатами ми отримали покращення вловлювання твердих часток на 95%. Це про пил, і тільки про нього. До речі, не варто думати, що пан Ахметов дістав ті гроші з власної кишені. Адже в тариф на електроенергію закладена інвестиційна надбавка, до 95% якої виплачується власнику у випадку модернізації підприємства. Чому саме пилоочисного обладнання? Це електрофільтри, емульгатори, скрубери. Тому що інвестиційна надбавка, яку давала держава на впровадження таких заходів, вона включала лише пилоочистки, жодних заходів на сіркоочистку чи азотоочистку не передбачалося. Жодна інвестиційна надбавка на ці проєкти не надавалася. Тож станція має намір прибирати тільки пил. На 9-му та 11-му блоках вже є електрофільтри. На 7-му, 8-му та 10-му керівництво ДТЕКу проанонсувало встановлення емульгаторів. Це також проти пилу, але значно гірше за електрофільтри. І нічого про сірку та азотоочищення, хоча це було умовою приватизаційної угоди. Чи правильно я вас зрозуміла, що ви вважаєте, що ви виконали всі умови приватизаційні, які були зазначені відповідно в договорі від 2011 року. Я правильно це зрозуміла? Такий план був розроблений, він пройшов узгодження. Проте ми його відкоригували, коли було подано в секретаріат енергетичного співтовариства національний план скорочення викидів. І коли співтовариство його ухвалило з новими термінами, то наша програма включила ці нові терміни. Народний депутат України Вікторія Войцицька, яка підтримала екоактивістів Дніпра на цих слуханнях, заявила, що має намір підняти питання забруднення від Придніпровської ТЕС на найближчому засіданні Кабміну, аби Міністерство екології стриманіше видавало дозволи на викиди. Це питання, яке було нагальне ще за часів приватизації, ще у 2011 році. Сьогоднішній власник взяв на себе відповідні зобов'язання, але, на жаль, їх не виконує. І особливо прикро за всім це спостерігати тоді, коли ми знаємо, що від так званої формули «Роттердам плюс» пан Ахметов тільки за останні 2 роки заробив його компанії більше 22 мільярдів гривень. Не знайти необхідні гроші для модернізації конкретно даної ТЕС, ну це є ганебно і це є нелюдяно. Нема грошей. Саме це відповідають представники холдингу ДТЕК. Особливо їх непокоїть майбутнє скорочення викидів, якого від підприємства вимагають вже європейські закони. Ще не скоро, років за 15-20. Національний план нам каже, що нам треба виконати європейські директиви до 27-го року по пилу і по сірці, і по азоту до 33-го року. Пил нам треба зменшити у 48 разів, оксиди сірки нам треба знизити в 18 разів і оксиди азоту нам треба зменшити у 5 разів. Це мільярди євро витрат. І є обґрунтована підозра, що спрямовувати їх на старезні блоки Придніпровської ТЕС просто не хочуть. До того 33-го року обладнання, що коптить на весь Придніпровськ, просто виведуть з експлуатації. Але зараз вони ще подимлять. Саме проти такого плану виступають активні дніпряни. Ми виступаємо за те, щоб була встановлена на енергоблоки всі станції, не тільки пилеочистка, але й газоочистка, щоб був вирішений питання з моніторингом вибросів від всіх енергоблоків і на границі санітарної зони. Також ми просимо вирішити питання з відходами, які храняться в руслі ріки Шиянка, а також балки Западної, яка знаходиться на границі міста. Так, в ТЕС є ще хвостосховища, про які мало згадували на слуханнях. Насправді туди варто водити екскурсії,
або пускати кіношників, знімати якусь апокаліптику. Адже всі роки існування станції там наче торт Наполеон накопичують те, що лишається від спаленого вугілля. За даними самої ТЕС, лише на одному об'єкті 11 мільйонів тонн відходів. Важко повірити, але хвостосховища займають половину території Придніпровська. Там огромное количество залишлаков, это отходы производства, отходы от выработки электроэнергии. Ну, то есть уголь, когда сжигают, остаются залишлаки. Они их все просто складируют и все, огромной массой. Ничего с ними не делают. Там миллионы тонн залишлаков, которые даже нет бетонной никакой подушки под ними. Тут дожди идут, все сквозь них протекает, вся эта вода потом уходит в Днепр, и мы все это пьем. Тим не менш, міська влада продовжує сподіватися на діалог із станцією. Адже змушені думати не лише про екологічний стан, але й про майбутнє Дніпра. Ось, за підписаними угодами, до 2030 року наше місто зобов'язано скоротити викиди вуглекислого газу на 30%. І мерія має план, за яким велику роль відіграє ТЕС, а саме її вторинне тепло, яким опалюється частина Дніпра. Відмовлятимось, наприклад, від спалення природного газу за рахунок використання енергії теплоелектростанцій. Але для цього, щоб це отримало майбутнє, теплоелектростанція повинна забезпечити екологічні стандарти. Місто може стати лідером в Україні, а може і в усій Східній Європі, по виконанню угоди мерів і, відповідно, отримувати транші не лише на тролейбуси, а й на реформу всієї енергетичної там опалювальної системи міста. Не буде модернізації Придніпровської ТЕС, і Дніпро може втратити вигідні європейські кредити. Це досить сумна перспектива. Вплинути на підприємство ані міська, ані обласна влада не можуть. Адже усе, що її стосується, станція погоджує в Києві. У 2016 році обласний совет прийняв рішення, це обращення на Міністерство екології, обращення на Комітет Верховної Ради, для того, щоб повернути функции выдачи разрешения на места. То есть те жители, которые проживают на территории и дышат непосредственно загрязненной атмосферой, чтобы они имели возможность и влиять на процесс выдачи разрешения, а не министерство в Киеве, которое находится от нас 500 километров и не знает, что происходит здесь на самом деле. Хотя важко уявить, что в министерстве ничего не знают. Скорее им начхати. К сожалению, мы не получили внятного ответа от Министерства экологии. Хотя у нас происходит и децентрализация, функции выдаются на места, остаются на местах. Но мы сегодня не имеем понимания, как будет дальше развиваться эта ситуация. Министерство не хочет отдавать функцию выдачи разрешения. Хотя мы вопрос поднимали не только в министерстве, а и на комитете Верховной Рады по экологии. За підсумками хвилі, яку розігнала активна громадськість, у Київ знову посипалися звернення. Від політичних фракцій, від обласної комісії з енергозбереження та екології. Профільне міністерство просять не давати дозвіл на виходи і повідомляють про чергове порушення природоохоронного законодавства. До речі, ті самі слухання, які ТЕС таки організувала, не можуть бути використані в процедурі отримання дозволу. Адже станція прострочила їхнє проведення. Так дивно чути всі ці дати. 2025 рік, 2030. Ми ж не звикли думати про таке, наче і не дуже далеке майбутнє. Бо живемо одним днем. Сьогодення забирає у нас усі сили, і це справді так. Але може час вчитися у менеджерів пана Ахметова? Вони ж так дбають про перспективи компанії. Ми теж хочемо бути у цьому майбутньому, тож давайте про нього принаймні думати. Це все на сьогодні. Насправді прощається з вами. І дякую за увагу.